Напередодні Всесвітнього потопу Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як йому наказав Творець. Сьогодні ковчег спасіння – це церква, не храми та будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лихо та епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння. Ной перебував у ковчезі разом із сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишився в ковчезі. Поставте собі запитання, чи перебуваєте ви в церкві у ковчезі спасіння, адже саме церкву буде забрано Христом із землі, яка гине. Це і є сучасний план спасіння, піднесення церкви. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!